яким був цей рік. Для хлопчини з пожежної безпеки, котрий вперше одягнув каску. Для екологині третього курсу, для прапорщика з Вінницького училища. Для студентки з психології, котра зрозуміла, для чого знати їй маскотерапію. Для ректора університету, яким був цей рік для нашого отця Романа. Для пані Марії з їдальні, для викладача з кафедри менеджменту. Яким був цей рік для мене? Яким цей рік був для нас? А головне, які будуть наступні 365 днів? Ми стали на рік старші, на рік розумніші, а впертість у досягненні цілей залишилась та сама. Ми вивчили багато слів з англійської мови. Ми знаємо, що таке кодування сайтів. Ми були учасниками потужних навчань, але у реальному світі учасниками таких подій ми б не хотіли бути. Ми були в Кінстоні, Варшаві, Талліні. Тепер там знають, чого вартий здобувач освіти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми знайшли, здобули, втратили. І від цього стали тільки сильніші. Ми одна сім'я. І цього року нам 75. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим.